Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо не просто історичне дослідження, а радше щось схоже на архівну ексгумацію, на клінічну дисекцію міфу. Об'єктом нашого аналізу є постать, чиє історичне існування ледь-ледь жевріє в єдиному абзаці тексту, написаному майже 900 років тому. Ім'я цієї постаті – Чорнобог. Наша мета сьогодні – не просто переказати історію, а препарувати її, розібрати на складові кожен документ, кожну наукову суперечку та кожну сучасну реінкарнацію. Це буде глибоке, скрупульозне занурення. Ось наша дорожня карта. Ми почнемо з абсолютного епіцентру, з точки відліку єдиного першоджерела – хроніки слов'ян Гельмольда. Потім ми зробимо стрибок через часову прірву у майже 400 років, щоб проаналізувати пізніші і, як ми побачимо, значно більш сумнівні згадки. Далі ми зануримось у вир академічних дебатів, що тривають століттями. Чи був Чорнобог реальним божеством, чи всього лише химерою, псевдобожеством? Після цього ми змінимо наші аналітичні інструменти і перейдемо до лінгвістичної реконструкції самого його імені. І наостанок ми простежимо його абсолютно феноменальне воскресіння в сучасній поп-культурі та езотеричних практиках. Але не варто сприймати цю структуру як просту лінійну екскурсію. Кожен пункт нашого плану – це радше спуск на новий, глибший рівень, де саме поняття історичного факту стає все більш розмитим. Тож розпочинаємо нашу експедицію. Саме так, і наша експедиція починається саме тут. Уявіть собі величезну, складну будівлю сучасного міфу про Чорнобога. Всі фільми, всі книги, всі відеоігри. А тепер уявіть, що вся ця конструкція стоїть на фундаменті, що складається з одного єдиного речення, одного уривка, написаного німецьким священником, хроністом Гельмольдом із Бозау в 12 столітті. Давайте ж розглянемо цей наріжний камінь під мікроскопом. Ось цей текст в оригіналі латиною. Проведемо його дослівний розбір. Гельмольд пише: «Слов'яни мають особливу оману, бо на своїх бенкетах і пиятиках вони передають по колу чашу, над якою вимовляють слова «не скажу освячення, а скоріше прокляття, в ім'я богів, доброго, звісно, і злого, заявляючи, що всяка добра доля походить від доброго Бога, а не доля від злого. Тому злого Бога своєю мовою вони називають дияволом або цернебог, тобто чорним богом». Це все. Це повний обсяг первинного матеріалу, на якому тримається весь подальший міф. Зачекай, давай зупинимось. Ця візуалізація, ця цитата приховує складність, яку ми ще навіть не почали розбирати. Ми дивимося на цей текст як на об'єктивний доказ, але це не доказ, це артефакт. І перш ніж вивчати артефакт, ми мусимо зрозуміти контекст його створення. Ми щойно прочитали текст, ніби це незаперечний факт, але це інтерпретація, причому інтерпретація чужинця. Розгляньмо, наприклад, слово «ексекреціонес» – прокляття. Це точний етнографічний опис ритуалу, чи це оціночне судження християнського монаха, для якого будь-який язичницький обряд апріорі є чимось негативним, демонічним, прокляттям? Або фраза «патерам циркумферунд» – передають чашу по колу. Це може бути що завгодно, від урочистої релігійної церемонії до звичайної кругової чаші на банкеті. Ми не можемо просто взяти цей текст за чисту монету. Ми зобов'язані провести його повну деконструкцію, почавши з особистості автора. Абсолютно слушне зауваження. Отже, хто такий Гельмольд із Бозау? Це німецький католицький священник, який писав свою хроніку слов'ян приблизно між 1168 та 1172 роками. Його головна мета – це не об'єктивне антропологічне дослідження, це ідеологічна документація процесу християнізації полабських слов'ян. Історичний контекст – це епоха Венського хрестового походу, по суті, священної війни німецьких феодалів проти слов'ян-язичників. Його перспектива – це погляд переможця, християнського місіонера на забобони переможених. Але давайте зануримось ще глибше. Спробуємо реконструювати світогляд Гельмольда. Для нього, як для людини середньовіччя, світ був чітко поділений на божественне світло і диявольську темряву.
Існувала лише одна істина – християнство і єресь, все, що поза нею, що автоматично вважалося проявом роботи сатани. Коли він спостерігає чи описує язичницький ритуал, де згадується злий або чорний принцип, його мозок не здатен обробити цю інформацію інакше, як через призму власної теології. Він чує «чорний бог» і автоматично, без вагань, перекладає це як «діаболь», «диявол». Він не намагається зрозуміти місцеву космологію. Він просто знаходить найближчий відповідник у своїй системі координат. І для цього процесу існує спеціальний термін. Так, ти вимагаєш визначення, і це абсолютно необхідно. Термін, який ми шукаємо, це інтерпретаціо християна. Академічно – це практика інтерпретації язичницьких вірувань та міфології через призму християнської теології, що майже завжди призводило до ототожнення місцевих богів з дияволом або демонами. Але це визначення, хоч і точне, звучить надто сухо. Насправді, це був не просто інтелектуальний інструмент, це був інструмент культурного завоювання ідеологічної війни. Уявіть це як заміну операційної системи на комп'ютері. Щоб встановити нову систему, тобто християнство, потрібно було дискредитувати стару, язичництво. Найпростіший спосіб – не заперечувати існування старих богів, а перепризначити їхні ролі в новій системі. Ваш могутній бог лісу – тепер він дрібний біс, а ваш чорний бог, що відповідає за невдачу, він не хто інший, як сам сатана. Це не просто інтерпретація, це цілеспрямована теологічна диверсія. І хроніка Гельмольда – це звіт з поля бою, написаний офіцером армії переможця. Саме так. І після цього звіту з поля бою настає тиша. Глибока, майже абсолютна тиша, що триває близько 400 років. Ім'я Чорнобог повністю зникає з історичних записів. Воно не зустрічається в жодному іншому джерелі. І лише у 16 столітті, в епоху Ренесансу, коли німецькі вчені-гуманісти починають збирати та вивчати старовину, привид Чорнобога з'являється знову. Але постає питання, чи це той самий привид, якого бачив Гельмольд? Давайте проведемо технічне порівняння. Ось таблиця, що візуалізує ключові згадки. Гельмольд близько 1170 року згадує Сцернеберобоха і безіменного доброго бога. Потім, через майже 400 років, Томас Канцов у своїй хроніці помиранні близько 1538 року згадує Зернебух і, що важливо, вперше вводить його антипода на ім'я Біалбух, тобто Білобога. 12 років по тому Себастьян Мюнстер у своїй космографії повторює цю пару – Зернебог та Белбух. На перший погляд, це виглядає як послідовний розвиток інформації. Зачекай, знову зупинимось. Сама ця таблиця, ця візуалізація – це інтелектуальна пастка. Вона створює хибну еквівалентність, ставлячи в один ряд свідчення очевидця, хоч і упередженого, і праці кабінетних вчених, написані через 4 століття після подій. Канцов і Мюнстер – це не свідки. Вони жили в епоху, коли язичництво в їхньому регіоні було мертве вже сотні років. Вони не проводили польових досліджень. Вони читали старі хроніки, майже напевно і Гельмольда. І що вони побачили? Гельмольд згадав злого бога на ім'я Чорнобог і безіменного доброго бога. Гуманістична логіка, що прагне симетрії та порядку, підказала їм очевидний, але ймовірно хибний висновок. Якщо є Чорнобог, то має бути і Білобог. І вони його по суті створили. Біалбак – це з високою ймовірністю літературна конструкція, народжена з потреби в симетрії, а не з реального історичного свідчення. Саме так. І ця проблема стосується не лише Канцова та Мюнстера. Інші автори того періоду, як от Йоган Ліднер або Авраам Френцель, сьогодні в академічному середовищі вважаються абсолютно ненадійними. Їхні праці – це компіляції, суміш чуток, власних домислів та некритичного копіювання старих текстів. Це був свого роду зіпсований телефон, що тривав століттями. Гельмольд сказав одне, Канцов та Мюнстер логічно добудували друге, а пізніше автори перетворили це на цілий пантеон. В результаті з одного речення про чорного бога виросла повноцінна дуалістична система, якої, можливо, ніколи не існувало. Все це підводить нас безпосередньо до сучасного поля бою, до академічних дебатів, що тривають вже не одне століття. Вся ця плутанина в джерелах, ця крихкість доказової бази породила цілий спектр наукових теорій щодо статусу Чорнобога та його пізнішого двійника Білобога. Давайте спробуємо систематизувати цей інтелектуальний хаос. У науковому середовищі, якщо узагальнити, склалося 4 основні гіпотези. Перша, найбільш скептична – Чорнобог – це просто епітет сатани, введений самим Гельмольдом, а Білобог – пізніша літературна конструкція.
Друга – романтична. Чорнобог і білобог – це автентичні важливі слов'янські божества. Третя – компромісна. Це місцеві слов'янські назви для християнських фігур, що виникли в період двовір'я. І четверта, найбільш радикальна – це псевдобожества, яких взагалі не існувало. Цей список виглядає як меню з варіантами, але насправді це більш схоже на геологічні пласти. Кожна теорія відображає дух епохи, в яку вона народилася. Теорія про автентичних богів – це продукт романтизму 19 століття, коли кожна європейська нація прагнула знайти свою велику міфологію. А скептичні теорії – це продукт пізнішого, більш критичного позитивістського підходу 20 століття. Вивчаючи ці інтерпретації, ми вивчаємо не так слов'янське язичництво, як історію самої науки славістики. Найяскравішим прикладом саме романтичного підходу є теорія іранського дуалізму. Вчені 19 століття, захоплені ідеями проіндоєвропейської єдності, побачили в гіпотетичній парі Чорнобога і Білобога пряме відлуння давньоіранської зороастрійської міфології, вічної боротьби між Ахура-Маздою, богом світла і добра, та Ангроманью або Аріманом, духом темряви і зла. Вони припускали, що цей складний філософський дуалізм міг прийти до слов'ян через тривалі контакти зі скіфами або сарматами, які були іраномовними народами. Зачекай, перш ніж ми почнемо говорити про іранський дуалізм, ми маємо чітко визначити сам термін дуалізм, бо це слово використовують занадто вільно. Отже, що це таке? Дай нам точне визначення. Добре, ось воно – філософська або релігійна концепція, яка визнає існування двох незалежних і протилежних начал. Але навіть це визначення занадто загальне. Існують різні типи дуалізму. Є радикальний метафізичний дуалізм, як у зороастризмі, де світло і темрява – це дві одвічні нестворені субстанції. А є пом'якшений етичний дуалізм, де боротьба відбувається на моральному рівні, але зло не є рівнем добру. Коли ми просто кажемо «слов'янський дуалізм», ми ризикуємо приписати простому народному уявленню про удачу і невдачу складну філософську систему, якої там, найімовірніше, ніколи не було. Щоб зрозуміти, наскільки ця аналогія ймовірно хибна, погляньмо на справжню зороастрійську систему. Ахура-Мазда – це абсолютний творець, уособлення добра, істини і порядку. Аріман – його вічний супротивник, руйнівник, втілення зла, брехні і хаосу. Це космічна, етична, всеохопна боротьба за долю Всесвіту. А тепер порівняймо це з тим, що пише Гельмольд. Він каже, добрий Бог відповідає за добру долю, а злий Бог – за недолю. Це звучить не як війна між абсолютним добром і злом. Це звучить як прагматичний розподіл відповідальності за удачу та невдачу в повсякденному житті. Це зовсім інший масштаб і рівень мислення. І саме до такого висновку прийшли пізніші, більш критичні дослідники ХХ століття. Такі титани славістики, як поляки Станіслав Урбанчик та Олександр Брюкнер, повністю відкинули теорію іранського впливу як безпідставну фантазію. Урбанчик, якого ми тут цитуємо, прямо заявив, що зв'язки з іранцями в цьому випадку слід відкинути, оскільки основа надто крихка. Вони стверджували, що Чорнобог, якщо він і існував у свідомості слов'ян, був радше персоніфікацією нещастя, злого фатуму, а не верховним богом зла в дуалістичній системі. А тепер давайте змінимо наш аналітичний фокус. Ми достатньо довго блукали лабіринтами суперечливих історичних текстів. Давайте відкладемо їх і візьмемо до рук єдиний, можливо, надійний артефакт, який у нас є, саме слово, фразу «чорний бог». Давайте перейдемо від історії до лінгвістики і спробуємо реконструювати її первинне значення. І тут нам знадобиться специфічний інструмент, який саме – це ономастика. Дай нам визначення. Ономастика – це розділ лінгвістики, що вивчає власні імена, історії їх виникнення та перетворення. У нашому випадку нас цікавить її підрозділ – теоніміка, що вивчає імена богів. Ономастичний підхід дозволяє нам зробити дещо дуже важливе. Він зміщує фокус. Ми питаємо вже не «ким був Чорнобог?», ми питаємо, що спочатку означала фраза, яку Гельмольд записав як «цер не Бог». Це принципово інше питання. Сучасні дослідники, зокрема польський лінгвіст Міхал Лучинський, провели таку реконструкцію. Вони відновили праслов'янську форму цієї фрази як «чорний бог». Для довідки, праслов'янська мова – це гіпотетична, незафіксована на письмі мова-предок всіх сучасних слов'янських мов. Лінгвістична реконструкція дозволяє нам зазирнути вглиб століть,
до того, як ця фраза була спотворена латинською транскрипцією Гельмольда. І ось у чому полягає ключовий аргумент Лучинського та інших прихильників цієї теорії. Слово «бог» у праслов'янській мові, окрім прямого значення «бог», «божество», мало й інше абстрактне значення – доля, удача, частка, багатство. Це значення зберіглося у словах «багатий» чи «убогий», а прикметники «чорний» та «білий» у всіх слов'янських мовах мають стійке метафоричне значення «поганий» та «добрий». Таким чином, фраза «чарний бог» могла означати не чорне божество, а бути ідіоматичним виразом, що означав «погана доля». Відповідно, «бел-бог» – «добра доля». Ця гіпотеза блискуче підтверджується численними аналогіями в живих слов'янських мовах. Польською «чарна дола» – «чорна доля», сербською «црна срича» – «чорне щастя», тобто нещастя. І що найцікавіше, в деяких діалектах саме слово «бог» зберегло це значення. У сербському діалекті «бел-бог» означає просто «доля», а в болгарському «б'єл-бог» – «удача». І це підводить нас до ключового, можливо, найважливішого питання у всій цій історії. Чи міг німецький монах Гельмольд, який не був носієм мови і дивився на слов'ян через призму інтерпретацію християна, почувши від них фразу, що буквально перекладається як «чорний бог», просто не зрозуміти її ідіоматичного значення «погана доля»? Чи міг він, почувши слово «бог», автоматично прийняти абстрактне поняття за ім'я конкретного божества? Відповідь з точки зору лінгвістики – не просто міг, це було майже неминуче. Це найелегантніше і найекономічніше пояснення з усіх. Воно не вимагає іранських впливів чи складних дуалістичних систем. Воно вимагає лише визнати можливість простого міжкультурного та мовного непорозуміння. І ось тут наша історія робить дивовижний, парадоксальний поворот. Персонаж, народжений, імовірно, з лінгвістичного непорозуміння і практично спростований сучасною академічною наукою, раптом воскресає у ХХ столітті і стає справжньою іконою масової культури. Постать, що не мала власних міфів, раптом їх отримує. Як це сталося? Погляньмо на хронологію цього відродження. 1940 рік. Мультфільм «Фантазія Волта Діснея». Сегмент «Ніч на Лисій горі» представляє світу Чорнобога, гігантського крилатого демона, що є, по суті, анімаційним втіленням сатани. Потім довга пауза. Наприкінці 90-х він з'являється у відеоіграх як головний антагоніст. 2001 рік. Виходить знаковий роман «Американські боги» Ніла Геймана, що дає Чорнобогу новий складний образ. Далі ефект снігової кулі. Ще більше ігор, екранізація роману. Але ця хронологія не просто список дат, це історія мутації ідеї. Дісней створив візуально могутній, але культурно порожній образ. Відеоігри закріпили його статус фінального боса. А потім прийшов Гейман, який взяв це ім'я і наповнив його новим змістом, повернувши Чорнобогу його слов'янське коріння і створивши навколо нього абсолютно нову сучасну міфологію. І саме ця версія стала домінуючою у 21 столітті. Давайте детально порівняємо ці два стовпи з сучасного образу. У Діснея Чорнобог – це велична, космічна, майже абстрактна сила, втілення абсолютного зла. У Геймана – повна протилежність. Його Чорнобог приземлений – це похмулий старий слов'янський іммігрант, який живе в Чикаго і скаржиться на біль у спині. Він не абсолютне зло, він бог смерті, крові та забуття, втомлений від безсмертя і відсутності вірян. Його робота на бійні, де він вбиває корів одним ударом молота, це потужна метафора його занепаду, його зведеної до брутальної рутини божественної функції. Дісней дав йому візуальну могутність, а Гейман – характер, трагедію і культурну ідентичність. І ось у чому полягає найбільша іронія всього нашого дослідження. Ці вигадані художні образи, які не мають майже нічого спільного з історичною реальністю, стали для сучасної аудиторії набагато більш реальними, ніж один туманний уривок з хроніки Гельмольда. Вони заповнили собою вакуум. Оскільки справжніх, автентичних міфів про Чорнобога не існує, поп-культура створила їх сама. І тепер, коли хтось чує ім'я Чорнобог, він уявляє або демона з фантазії, або старого з молотом з американських богів. Вигадка витіснила і повністю замінила собою крихку історичну реальність. Але історія на цьому не закінчується. Окрім академіків та сценаристів, є ще одна група, яка зацікавилася Чорнобогом. Це сучасні язичники або рідновіри.
та езотерики. Для них він не історичний артефакт і не персонаж фентезі, а жива, діюча космічна сила. Давайте розглянемо цю третю реінкарнацію. У сучасному язичництві Чорнобог проходить чергову, можливо, найцікавішу трансформацію. Його, по суті, реабілітують. Він більше не злий у християнському розумінні. Він стає уособленням необхідної природної руйнівної сили. Це енергія зими, яка заморожує землю. Це процес розпаду старого листя, яке стає добривом для нового життя навесні. Він асоціюється з Коручином, зимовим сонцестоянням, найтемнішим днем у році. Він стає космічним принципом руйнування, трансформації та очищення, позбавленим людських моральних якостей. І тут ми знову бачимо той самий процес інтерпретації. Вчені 19 століття інтерпретували його через призму зороастризму, поп-культура через фентезі, а сучасні язичники через призму сучасної екологічної свідомості та психології Юнга з її архетипом тіні. Це не реконструкція старої віри, а створення нової, яка відповідає сучасним духовним запитам. Ця цитата чудово ілюструє цю сучасну філософію. Старе має померти, щоб народилося нове. Це не добре і не погано, така природа. Це спроба знайти місце для руйнування та смерті у гармонійній циклічній картині світу. І фігура Чорнобога, історично порожня і позбавлена власного міфологічного багажу, стає ідеальним вмістилищем для цієї ідеї. Він – чисте полотно, на якому кожна епоха малює свій власний унікальний портрет темряви. Але чи не є ця сучасна інтерпретація просто ще однією, хоч і більш філософською, формою міфотворчості, схожою на ту, що роблять Дісней чи Гейман? Ми пройшли весь шлях від одного речення середньовічній хроніці до сучасного космічного принципу через Діснея та відеоігри. Ми розібрали історичні джерела, лінгвістичні реконструкції та культурні реінкарнації. Це відкриває перед нами новий інтелектуальний коридор для аналізу. Настав час поставити фінальне, головне питання. Що говорить про нас, як про культуру, той факт, що ми знову і знову повертаємося до цієї примарної фігури? Чому наша культура так відчайдушно потребує Чорнобога? Можливо, відповідь у тому, що він є ідеальним символом для того, з чим людство завжди намагалося впоратися – з випадковістю, з невдачею, з хаосом, з неминучим розпадом і смертю. Дати цьому безликому жаху ім'я, обличчя, молот у руці – це спосіб вступити з ним у діалог, спробувати його зрозуміти або принаймні назвати. Чорнобог такий живучий не тому, що він був могутнім богом давніх слов'ян, а тому, що він є порожнім знаком, ідеальним дзеркалом, в яке кожне покоління може вдивлятися, щоб побачити відображення власних унікальних страхів. Його історія – це не стільки історія Бога, скільки історія людської потреби осмислювати темряву.